Вживання мови у тоталітарних країнах має ж свою дуже виразну специфіку, яка відрізняє її різко від країн демократичних. І тому це має бути предметом лінгвістичного і, власне, соціологічного і психологічного дослідження. Називають цю мову, одне з найпоширеніших назв – це новомова. З'явився сам термін після публікації роману англійського письменника Джорджа Орвелла «1984». Чи читали ви цей твір? Так, це антиутопія. Хто читав, добре знає, це антиутопія, де письменник створює образ такої крайньої тоталітарної країни. І він, одна спеціальний розділ, там присвячено тому, що відбувається з мовою, властиво, як та партійна група, яка керує, яка узурпує владу всю, що вона робить з мовою, як вона її міняє і пристосовує до своїх потреб. І оцей стиль пропаганди у тій тоталітарної держави назвав Орвел «Ньюспік». Тому звідти пішов термін в російській лінгвістиці «новояс» називають цю мову, в польській, в українській – «новомова». Причому мову цю називають ще й по-різному. Не всі поки що приймають лінгвісти цей термін. Вживають і такі назви, як радянська мова, або тоталітарна мова, або партійний жаргон. Ну, до речі, останнє визначення – партійний жаргон – найменш вдале, і, власне, його взагалі треба уникати. Чому? Тому що цей стиль, новомова, взагалі мова тоталітарного режиму, вона не є мовою однієї соціальної групи. Власне, те, що закладено у терміні жаргон. І вона також не є одним функціональним стилем. Це, власне, та мова, яка претендує фактично на все, особливо в 30-х роках. Тобто ця мова охоплювала не лише пропаганду, пресу, публіцистичний стиль, всі суспільні науки, а частково, власне, претендувала навіть на природничі науки. Якщо згадаємо, як тоді в енциклопедіях визначали, наприклад, генетику або кібернетику. Так само певні ми маємо проблеми, йдуть дискусії, чи вживати нам термін «новомова», а чи не лишити «новояз». Тут іде, постає проблема перекладу. От те, про що теж ми говорили, чи перекладати нам радянський. Так? Можливо, ви звернули увагу, що зараз чимало в публіцистиці і, власне, в деяких гуманітарних працях вживають не радянський, а совєтський. Тобто калькують назви совєти. Чому? Тому що якщо ми перекладаємо радянський, то цим ми це явище робимо своїм. А якщо ми говоримо совєтський, зберігаємо цю форму, і так новояз, а не новомова, то в самій формі показано, що це не наше слово, а це нав'язане явище. І, до речі, совєт, це воно ж поширене як саме в цій формі в усіх інших мовах. Ну, а таку різку відмінність радянського від совєтського, наприклад, дуже добре підкреслював Каганович. Коли він критикував Рильського, він говорив так, цей поет написав таку фразу «Я син країни Рад». А яких це Рад він син? У нас же була Центральна Рада. Отже, бачимо, що протиставлення відбувалося вже тоді. Отже, якщо говорити про цю мову, то вона не піддається визначенню на підставі лише лінгвістичних факторів і навіть соціолінгвістичних. Її передусім визначає чинник прагматичний у широкому розумінні цього слова. Нова мова – це спосіб вживання мови, характерний для влади, яка визнає єдину ідеологію марксизму-ленінізму, діє авторитарно і володіє всіма засобами масової інформації, тобто контролює всю сферу соціальних контактів. Нову мову визначають не тільки як офіційну мову країн колишнього соціалістичного табору, а як мову міжнародного комунізму. І в цьому плані, наприклад, мова газети французьких комуністів «Юманіте» майже нічим не відрізнялась від мови «Московської правди». Отже, нова мова – це є специфічна мова влади, яка формує формою специфічного контакту урядовців із суспільством, і це зумовлює цілу низку її характерних рис. Перша її характерна риса – у новомові оцінка домінує над значенням. І значення мовних знаків переважно оцінне. Тоталітарний текст певним чином структурує, власне, дійсність. Ну, це як кожна мова, як мова загалом. Але ця мова
Абсолютно одне з основних її завдань – впливати на людей і організовувати їх діяльність у потрібному для влади напрямку. І тому, наприклад, у цих текстах взагалі в радянській новомові все, що стосувалось нашого режиму, все, що стосувалось соціалістичного ладу, завжди характеризувалось у таких позитивних, лише дуже позитивних рисах. Тобто весь час підкреслювалось, вживались такі поняття, як щастя, свобода, добробут, весь час в текстах, власне, проголошувалось це. Ну, згадаємо, власне, гімн Української РСР. Ви не пам'ятаєте? Добре. Живи, Україно, прекрасна і сильна, ти в Радянському Союзі ти щастя знайшла. Ну, яке щастя знайшла Україна в Радянському Союзі, ми дуже добре знаємо, але співалось так. Ну, тут певний є контраст з нашим сучасним гімном, але не будемо про це говорити. Ось теж я вам хочу навести один цікавий приклад з газети, з журналу «Іскусство» 1935 року, 6 число. Чому я взяла 30-ті роки? Тому що тоді, в ті роки, новомова остаточно сформувалась і властиво вона тоді досягала найвищого свого вияву, вона охоплювала фактично все. І ось така фраза з цього журналу «Іскусство». «На двох полюсах поміщаються чеховський герой. Хилий, немощный, боящийся малейшего дуновения ветерка и крепкий, здоровый, закаленный телом человек нашей советской современности». От оце типовий текст, і, власне, ви знаєте, що в нас в Радянському Союзі ніколи не відбувалося, якщо почитати газети того періоду, пресу, журнали, стихійних лих у нас ніколи не було. Всі стихійні лиха навіть, там повені, землетруси, все відбувалося за там, у них, у капіталістів. Навіть, знаєте, був такий випадок, коли в Києві зійшов, була катастрофа, і зійшов Бабин Яр, глина пішла повністю, затопила весь Поділ. Власне, були затоплені будинки, були людські жертви, але навіть кияни ніде не було про це повідомлено офіційно. І нам доводилось про це все довідуватися з якихось чуток, бо кожного були знайомі, мешкали там все. І ось навіть тут, у самому місті, не оголошувалась така катастрофа. Отже, все, ще друга виразна риса тоталітарної мови – це їй властивий чіткий дихотомічний поділ. Дихотомія – це поділ на дві частини. Отже, світ чітко ділився на дві частини і розподілявся, власне, оцінювався як добре, зле, нове, старе, прогресивне, відстале тощо. Отже, ця мова надзвичайно спрощує світ. І в ній є тільки дві фарби – чорна і біла. І зникає, власне, все розмаїття світу. Ну, наприклад, може, найвиразнішим зразком такого стилю є промови і статті Сталіна. Ось Сталін вживав такі короткі лапідарні фрази, весь час часто повторював, от починав один і той самий початок. І так по-шаманськи, начебто весь час він одну і ту саму думку намагався так втовкмачити. Наприклад, крім всього, я хочу звернути увагу на надзвичайну бідність його словника. Взагалі, його би от в цьому плані його би твори потребували досліджень. Наприклад, я хочу навести промову з його уривок. Промови на першому з'їзді колгоспників-ударників. Це було 19 лютого 33-го року. Прошу звернути увагу на рік, так, 33-й рік Голодомору в Україні, штучного Голодомору, який влаштувалася влада. От він так говорив: там, за старого ладу, уряд буржуазний, і підтримує він багатіїв проти трудящих селян. Тут, за нового колгоспного ладу, уряд робітничо-селянський, і підтримує він робітників і селян проти всіх і всіляких багатіїв. Старий лад веде до капіталізму, новий лад – до соціалізму. Ось вам два шляхи – шлях капіталістичний і шлях соціалістичний. Шлях уперед – до соціалізму і шлях назад – до капіталізму.
от типовий, власне, зразок його тексту, і бачимо абсолютно лексичну убогість, і бачимо, як, власне, це абсолютно сфальшований текст, так, який не відповідає дійсності, а її закамуфльовує. І у нас, наприклад, наша викладачка Оксана Калиновська, вона зараз досліджує, це тема її наукової праці, дослідження цієї мови, нової мови. І вона, наприклад, підрахувала, що передовиці, це поширені в радянський час, обов'язково кожна газета повинна була починатись з передової статті, передовиці на першій сторінці. От її словник складав, вона так в середньому, вона підрахувала з 548 всього лексем. Тобто, звичайно, це вивітрення значень і слів, ідеологізація мови значно спрощувала, скорочувала словник, словниковий склад мови. А це дуже небезпечне явище, тому що відомо, що саме лексика дуже показовий, такий дуже чутливий показник культури народу. Отже, відповідно, оце зменшення словника мови пропаганди, звичайно, згубним чином впливало і на мислення тих, хто ці тексти сприймав і читав. Ще одна риса новомови – це її ритуальність, це її ритуальний характер. Тобто в семантичному плані вона поєднувала елементи прагматичні і ритуальні. Вона містить багато елементів декоративності. І, власне, є певним вербальним таким ритуалом, внаслідок чого відбувається вивітрювання значень слів, відбувається те, що ми називаємо десемантизація слов. Ну, наприклад, набір стереотипних фраз з тих же передовиць і з того ж, якщо ви подивитесь словник української мови, дуже багато ілюстрацій, на жаль, там таких до тлумачень слів. Жодної інформації не несуть такі фрази, наприклад, як «тісно згуртований навколо своєї рідної партії радянський народ героїчно бореться за здійснення великих завдань комуністичного будівництва». Ну, ви смієтесь, а ми жили саме в цьому стилі, постійно на всіх партзборах, де всі мали бути присутні, партійні, безпартійні, звучали саме такі фрази. Або героїка романтична радянська дійсність, сповнена хвилюючих явищ, народжених соціалістичним співжиттям, співдружбою людей і цілих народів. Ну і тощо, це постійно, власне, типовий текст. Наприклад, якщо ми звернемось до словника української мови в 11 томах, то там от теж вплив, власне, цієї мови ми дуже виразно бачимо, я вже говорила, і до багатьох слів звичайних, власне, добираються приклади саме з цієї тоталітарної мови. Наприклад, словник дає таку ілюстрацію до слова «вірний». Так, ну, гарне звичайне слово «вірний». Дають таку: «Вірна, за повітом Леніна, Комуністична партія Радянського Союзу розглядає будівництво в нашій країні як своє велике інтернаціональне завдання». Або до слова «чесний». До слова «чесний» дає приклад із статуту КПРС. Член партії повинен бути правдивим і чесним перед партією і народом. І таких, власне, прикладів є безліч в цьому словнику. Власне, чому і видав Яременко, підготував нове видання, хоч я говорила, що там фактично тлумачення лишаються ті самі, так, новий, це зветься в 4 томах, новий тлумачний словник української мови, то принаймні він його почистив від оцих радянізмів, ну і з 11 томів вийшло 4, але так багато, власне, було цих прикладів. Тепер, як ще відбувалось розмивання оцей загальнолюдської моралі і таких понять, як совість, честь, правда, гуманність. Це робилось таким чином, що ці слова вводились, певне словосполучення, до них додавалося значення, яке фактично знецінювало, тобто якесь уточнення, яке фактично знецінювало оцей основний зміст. Наприклад, весь час говорили так: робітнича совість, або пролетарська совість, або совість сільського трудівника, совість радянської людини, робітнича честь. Так, а власне ці поняття совість і честь, вони або є, або їх немає. Тобто, якщо якось їх приписують тільки комусь одному, то фактично значення слів
знецінюється цим. Саме оці базові, власне, слова базової загальнолюдської моралі. Також можемо сказати, простежити, знов-таки, за тлумачними словниками, як теж обмежувалось семантика слова, обмежувалось значення слів. Для цього використовувалась ціла низка засобів. Наприклад, ось одна з них. Це полягало в зумисному опущенні того чи іншого суттєвого компоненту змісту слова. Наприклад, можете подивитись, як тлумачиться слово індивідуалізм у тлумачному словнику радянського часу. Індивідуалізм дається тільки одне тлумачення. Це буржуазний приватновласницький погляд, що протиставляє егоїстичні інтереси окремої особи інтересам суспільства, який ставить особисті інтереси вище інтересів суспільства колективу. Тоді як, наприклад, вебстерський словник, він дає на це слово шість лексико-семантичних значень різних. Бачимо, що в радянському словнику всі значення зведені до одного, а п'ять, отаких, як такі, наприклад, значення, як соціальна теорія, що захищає свободу, права і самостійні дії індивіда, або принцип, або звичка до самостійної думки і дії, і низка інших, вони випадають взагалі з самого значення слова, з тлумачення його. Крім всього, інший засіб – це вносили певну таку нерелевантну ознаку, яка зміщувала оцінні акценти. Наприклад, часто вживали такі ідеологізовані класифікатори, як лженаука або псевдонаука. Наприклад, астрологія тлумачиться. Відома з давніх часів псевдонаука, що визначає безпосередній зв'язок між розташуванням та рухом небесних тіл та явищами суспільного життя, долею людини і так далі. Наприклад, анархізм ось класифікували ворожа марксизмом, дрібно-буржуазна, політична течія, ну і так далі. Бачимо оцінна ідеолексика ворожа марксизмом, що в принципі в тлумачних словниках це речі неприпустимі. Тлумачення слів має бути, власне, нейтральним. Тут не має вживатися оцінна лексика. А якщо це слово має, ну, загалом за нею йде підтекст, дуже текст негативний значення, то воно має випливати з самого тлумачення, так, там тлумачення слова нацизм, але так далі. Але, звичайно, оцінки тут не має бути. Так само вживались і такі, власне, означення часто як хибний, реакційний, або позитивним, для позитиву це корисний, прогресивний і так далі. Наприклад, націоналізм. Так кваліфікувався реакційна буржуазна ідеологія і політика в галузі національних відносин. Ще один цікавий засіб – це введення таких модальних часток і вставних конструкцій. Наприклад, Бог, слово Бог, так як тлумачиться в словнику, у релігійних віруваннях уявна надприродна істота, що нібито створила світ і керує ним та вчинками людей. Ось оце вставне нібито. Модальне, відповідно, кваліфікує слово. І в такий спосіб, власне, було дискредитовано цілі ряди слів, значення їх. Наприклад, можемо згадати слово «інтелігенція». Так, слово «інтелігенція», воно як визначалось? Як прошарок між двома основними класами – робітництвом і селянством. Тобто в самому слові вже було певна така другосортність закладена в тлумаченні. Так само майже зовсім вийшли в радянський час з вжитку слова «інтелектуальний». Ось зараз ми його повертаємо і, власне, часто пишуть, власне, коли для вирішення справи залучають експертів, то залучають інтелектуалів. Завжди для цієї влади інтелектуали завжди були небезпечні люди, які мислили. І тому і саме слово, власне, було вилучено з вжитку. І, наприклад, є зараз опубліковані листи Григора Тютюнника. В одному з листів в нього взагалі там багато цікавих спостережень над мовою. І ось він пише, зачіпає цю тему і пише своїй перекладачці до Москви. Їй Богу, скоро й слово «чесний» може стати іронічним, як, наприклад, уже трапилося з поняттям «інтелектуальний». Усе можна, виявляється.
І цікаво, що оця паралель, ця нехіті, власне, вилучення слова «інтелектуальний» з ужитку – це спільна риса з Третім Райхом, спільна риса новомови. Тому що там також слово «інтелект» трактувалось негативно, і в позитивному значенні замість нього вживалось слово «інстинкт». Тобто, ну, зрозуміло, чому. Що ще треба сказати, що цей ритуальний характер новомови і вивітрення з нього смислу, безперечно, було не таким безневинним явищем, як може здатися на перший погляд. Тому що мова, безперечно, впливає на мислення. І неправильне вживання слів, неправильне вживання слова, про це говорив ще Платон у діалозі «Федон», воно не тільки заганяє думку в глухий кут, а воно і губить душу. І, власне, ми бачимо часто, наскільки у нас часом серед старшого покоління, особливо ця звичка, власне, до цих ритуальних слів, наскільки вона спотворила мислення, як часто люди згадують, от і там тужать за тими часами, вони не згадують там не черги, припустимо, в магазинах. От вони згадують саме, от як було весело, як було добре. Я знаю, що мені одна студентка ще в тому університеті, я викладала, і вона була заочниця і писала дипломну роботу з Чернігівського села. І вона записала на магнітофон і так розшифрувала кілька записів старших людей. Вони згадували, це ж вони згадували 30-ті роки, після війну, після воєнні. І в двох-трьох записах весь час повторювалось так. Вони говорили, як вони важко жили, як важко було працювати, як не було ніякої техніки, весь час вони ці буряки там копали, все без... Все робили вручну, дуже багато працювали, але було дуже весело. Бабуся одна згадує, дуже весело. Нас возили на вантажівці, на поля, з нами завжди бригадир їздив, ми весь час співали. Тобто ось і так само і інший чоловік там згадує і пише, що це наробили, там ці демократи, Чорновол, вони розвалили Союз. Зараз черги божевільні, немає. Ну, звичайно, я розумію, тут, власне, йдеться про всякі складності, але факт той, що людина згадує не ту дійсність, яка була насправді, а ту, яку їй пояснювали, власне, через оцю мову, яку їй трактували, і настільки воно, власне, ввійшло у мізки частини людей. Ще одна, я хочу ще одну цікаву, до речі, рису підкреслити. Це теж риса, от яку досить підступно використовувала ця пропаганда. Це апеляція до і, власне, часте вживання слів з родинної лексики. Слів, які характеризують родинні зв'язки. Ну, от як називали Сталіна? Сталіна називали батьком, батьком народу. Так, російський народ був для всіх інших старшим братом. Так, весь час повторювалось таке, як сім'я народів братів. Тобто, коли йшлося про народ Радянського Союзу, це була сім'я, весь час повторювалося. Або дружна сім'я народів СРСР. Ну і якою була комуністична партія постійно, ви, мабуть, не знаєте цього, я добре знаю, рідною. Весь час повторювалося, що ми маємо любити рідну комуністичну партію. Чому партія, яка фактично, якщо взяти тлумачення цього слова, що таке партія означає? Саме слово походження – це частина. Партія – це частина, якась там соціальна група, певна. І, власне, чому вона рідною має бути і чому її треба любити? Звичайно, це тільки тому, що ця партія узурпувала владу. Це справді партія, невелика група людей узурпувала владу і нав'язала всім той режим властивий, який вона. Той терор, скажімо, шалений, крім всього. І на цьому, на терорі вона і трималася. Ще одна дуже виразна оця ознака інтимізації мови, але оці речі, вживання такої родинної термінології, вона діяла на певні, на психічній глибині структури людини. І, наприклад, от Леніна називали Ілліч. Так, Ілліч це було типово наш Ілліч, дорогий Ілліч, створювали такий близький образ
такого дуже прекрасної людини. А що використовувалось? Використовувалась, власне, фамільярна, просторічна, до речі, народна форма. От в Росії, в російських селах, діалектах там дуже поширене це явище, коли до людей старших за віком і поважених обов'язково звертаються тільки за цією формою, за формою по батькові. Вона поширилася у нас на сході, ця звичка. І ось перенесена, власне, на вождя світового пролетаріату, відповідно, ця форма інтимізувала цей образ і робила його начебто близьким і таким своїм. Я в цьому зв'язку хочу сказати, що ось у Лесі Українки в драмах, взагалі її драми потребують глибокого ще вивчення, саме в тому плані, що вона багато речей передбачила, і вона передбачила саме можливий прихід надзвичайно тиранічної деспотичної влади в тій же Російській імперії. І у неї є, наприклад, в катакомбах, ось таке от мене вразило, коли я це перечитала, там в монолозі останньому Неофіта Раба він пише: «Я честь віддам титану Прометею, що мучився не три дні, а без ліку, та не назвав свого тирана батьком». Ось бачите, яка аналогія, власне, вже тоді, очевидно, вона якесь було слововживання, яке викликало в неї ось таку пряму аналогію з цим наступним часом. І що ще би я хотіла сказати, що весь час ця влада апелювала до народу і, власне, виступала начебто від імені народу. Весь час вживались ці формули: героїчний радянський народ, відданий рідній партії радянський народ. А самі ці функціонери партійні, вони себе називали слугами народу. Слугами народу. Але якщо подивитися, проаналізувати тексти, інші тексти документів радянських, от ділове мовлення, і уважно придивитись до семантики слів, низки промов тих самих партійців, то антилюдське обличчя влади дуже виразно через це можна побачити. Я, наприклад, хочу вам навести кілька. Таких прикладів можна навести безліч, а ось кілька найхарактерніших. Наприклад, у положенні про єдину паспортну систему. Вона була введена 27 грудня 1932 року. Ну, це та так звана прописка, так сумно звісно, якої ми так хочемо позбутися, але, здається, якось неофіційно вона існує досі. Що таке прописка? Це вияв, власне, рабства. Це прив'язується людина, ця влада прив'язує людину до певного місця. Причому на селян... Селяни після 33-го року взагалі були перетворені фактично вже на рабів. Про це пише дуже добре Сергій Білокінь у книжці про терор. У них же забирали паспорти. І лише, здається, це за Малінковича вже було скасовано. Тобто у них забирали паспорти, вони не мали права нікуди вже з свого села виїхати. То цій паспортній системі в цьому положенні про єдину паспортну систему таке формулювання було. Воно, власне, впроваджується для кращого обліку населення міст, робітничих селищ і новобудов і розвантаження цих населених пунктів від осіб, не пов'язаних з виробництвом і працею в установах або школах і не зайнятих суспільно-корисною працею. А також з метою очистки цих населених пунктів від куркульських, злочинних та інших антигромадських елементів, що тут укриваються. Отже, бачимо самі слова, які вживаються: розвантаження, очистка, а це ж вживається, власне, щодо людей, ці формули. Також, наприклад, Корнійчук, коли починалась погромницька кампанія 1949 року, він вживав такі слова: «Я дуже радий», це коли боротьба з націоналізмом почалась чергова, «Я дуже радий, що у нас почалася прополка». Знов таки бачимо, що до людей застосовують слова, які, власне, застосовують до рослин або до неживих предметів. Тобто бачимо, що тут виразно виявлялось фактичне ставлення людей в цієї влади до людей, яких, звичайно, не трактували, власне, як особистості і за своїми власними поглядами, своїм власним життям. І ви знаєте, що ця бездушність, ця бюрократична, власне,
Вплив цієї мови, звичайно, пішов і на мову, звичайно, буденну. Знов таки, це потребує вивчення, і такі дослідження вже почалися. А ось можемо звернути увагу на деякі слововживання поширені тоді. Зараз вони все ж таки виходять уже з ужитку. Наприклад, називали якусь додаткову роботу халтурою. Людина, крім свого основної роботи, ще брала якийсь підробіток і називала це халтурою. Але якраз ту роботу, як правило, виконували значно краще, ніж ту за місцем, де вона. Тобто ось тут оце зміщення понять, власне, і вплив, безперечно, тому що це було так, наче часто і заборонено брати додаткову роботу. Отже, називалось це словом з таким негативним значенням. Також часто вже у нас говорили, що вони не одружилися, а вони розписалися. Не розписалися, тобто бо пішли в ЗАГС і, власне, відповідно, задокументували. Ще одна риса новомови – це, власне, велика роль тут належить, власне, магічності стихії. Власне, вона підпорядковується певним постулатом і абсолютно не має значення зв'язок, власне, того, про що проголошується з реальністю. І тому основною її рисою стає лозунг. Тобто гасло, лозунг і лозунговість – це обов'язково, це така характерна риса мови, який створює світ обов'язків. Створює світ обов'язків, власне, а сама мова стосунку до реальності не має. Крім всього, авторитарність влади виявлялась і в тому, що вона майже без обмежень вирішувала, які слова вживати, а які не вживати. І інструкції для цензури поширювались також на цілий ряд слів. Ну, якщо говорити про російську мову, там, де, власне, створювалась нова мова, а вже в національних республіках всі ці тексти просто дублювались мовами національних республік, то базового словника щодо російської мови ця мова не торкалась. Ну, про українську ми зараз поговоримо, тут інша була ситуація. Базового словника не торкалось, але в сфері, власне, політичній, звичайно, там дуже багато слів фактично не вживалось. І текст, він був дуже обмежений, ідеологізований. І текст першого секретаря ЦК КПРС, він був матрицею. Отже, кожна промова, кожен текст – це була специфічна матриця, яка вже потім йшла в усіх газетах, і, власне, можна було тільки писати про те, про що йшлося, власне, в цій промові першій. Щодо України, тут була специфіка та, що заборони стосувались і поширювались і на саму мову. Ми говорили про те, що влада воювала, власне, із самою мовою, і що одним з основних, власне, завдань було якомога ближче злити українську мову з російською, наблизити її. Це почалося з 33-го року, з розгрому українських мов, українського мовознавства, мовознавців і з впровадження такої політики внутрішньої русифікації мови. Ми говорили про те, коли із словника вилучалась значна частина питомої української лексики. І лишались лише слова спільні з звучанням з російською. Тобто, звичайно, це форсувався процес отої злиття націй, який в майбутньому передбачала і було метою, власне, комуністичного режиму. І я ще хочу підкреслити фальш цього режиму, от як виявлялось це і в національному питанні. Адже в Конституції УРСР було записано, що це рівноправна, це перше слово було, рівноправна республіка, і те, що вона має право вийти з Радянського Союзу. Але ми знаємо, скільки, який термін одержав Левко Лук'яненко, коли він нагадав, що Україна може вийти з Радянського Союзу. І оця вторинність, власне, весь час начебто Україна і всі атрибути, оці ритуальні, начебто самостійної такої республіки зберігались. Вона мала свій герб, Україна мала свій гімн. Але в усьому цьому було підкреслено вторинність і другосортність. Ось можете подивитись українську радянську енциклопедію, герб Української республіки, він абсолютно дублює радянський, тільки там колосочки якісь з'являються.
додаткові. Або, наприклад, гімн, я вже першу казала, перші рядки, і постійно в кожній строфі підкреслювалася все ж таки належність України до Радянського Союзу, входження туди. Прапор також, мала ж свій прапор республіка, але згадаємо, який це прапор. Червоний, основне тло червоний, трошки блакитного, не значить, взяли жовто-блакитного. Різали чи колишнього. Значить, трошки ввели блакитно, але загалом такий самий. Отже, в усьому іде вторинність порівняно з тим загальнорадянським. Те саме, власне, звичайно, хотіли зробити і з мовою, але з мовою це зробити набагато складніше. Тобто, одразу навіть це не вийшло. Я говорила про те, що в 30-х роках пішла дуже активно оце вилучення української лексики словників, але потім приєднання вже західних областей загальмувало, звичайно, цей процес, де мова функціонувала повноцінно в усіх сферах. І після війни вже пішли поступки, особливо, власне, в хрущовський період, і вже далі почали публікувати більш повні словники. Але в 70-х роках, наприклад, знову розгорнулася масований, власне, наступ на українську мову. І вся та боротьба, ми говорили про те, що ось повторювалось навіть формулювання 30-х років. Це тоді була боротьба з архаїзмами, діалектизмами і штучними мовними утвореннями в мові. Тобто це знов-таки ота уніфікація крайня навіть мови як незалежного явища. І що цікаво, що в часи Щербицького було заборонено вживати навіть словосполучення «український народ». Його заміняли в текстах, заміняли його на трудящі маси. Тобто саме означення взагалі максимально виводили з текстів саме означення «Україна», «український». І тоді, наприклад, було навіть розсипано в наборі вже твори Яворницького. А Дмитро Яворницький не був заборонений навіть часи Сталіна. А тут настільки, власне, пішов наступ на українську культуру і українську мову. І ще одна риса тоталітарної мови, дуже важлива, це вже остання, але дуже важлива, це її антикомунікативність. Власне, про що йдеться? Йдеться про те, що ця мова не призначена для спілкування. Тобто, а фактично у переважній більшості випадків вона навіть є бар'єром для спілкування. Тобто, якщо під комунікацією розуміти обмін думками, діалог, кожен висловлює те, що думає, то ця мова виключала, власне, будь-який діалог з іншим. Тобто, влада щось повідомляючи, незалежно від того, наскільки важливим було це повідомлення, вимагала і чекала лише послуху, лише слухняності, лише згоди тільки. І ні в якому разі ніякої навіть репліки не можна було подати, навіть якоїсь там видозміни, якогось зауваження щодо того, що проголошувалось. І, наприклад, дуже цікаво у щоденнику Сергія Єфремова є такий запис. От цікаві ці щоденники, ви ж знаєте, вони десь належать 24-му, протягом 24-29-го року він їх вів і фіксував, власне, от встановлення, сталення цього режиму поступово, як він завойовував все ширше. І йшлося про Київ, і там багато таких анекдотів, які тоді ще ходили в народі. То він пише, як тоді більшовики говорили, ми дали вам свободу слова, то й мовчіть. А що вам іще треба? От, власне, трактування свободи слова – це лицемірне. Тобто в такій, звичайно, мові абсолютно спотворювалося саме розуміння оцих базових слів «демократія» і «свобода». І дуже виразно це виявилось, наприклад, під час початку полеміки із під час чеської цієї революції 68-го року, коли видно було, що радянська влада вона навіть не може вести діалогу, абсолютно не може вести діалогу на теми з приводу демократії. І люди, власне, які звикають до такого стилю, які звикли до цієї мови, і вони справді часом втрачають абсолютну здатність нормально вести мову. І колись я була вражена десь років два тому, на одній політичній передачі запросили
я забула когось, здається, чи не Мовчана з національних цього крила, і комуніста. І журналіст хотів, щоб відбувся між ними діалог, обговорення якоїсь тоді проблеми, яка на Верховній Раді вирішувалася. І ви знаєте, цей комуніст абсолютно був нездатний, це настільки було видно, наскільки ця людина нездатна взагалі слухати якогось іншого, слухати іншу думку. Все, що йому говорив і ведучий, і протилежна сторона, він абсолютно відкидав, він весь час говорив своє, що треба повернути, те, що було, що то такий режим. Більше він просто не слухав навіть, тобто люди втрачають здатність слухати іншого. І, на жаль, у нас от вплив, власне, ще повністю, звичайно, нова мова не втратила свої позиції, і певний вплив навіть в гуманітарних науках наших ще дуже виразно видно. Ось, наприклад, те, що стосується безпосередньо мого фаху, філології, так, то видно, наскільки у нас в літературознавстві, власне, в критиці взагалі якось зникло саме вміння сприймати нормальну критику, скажімо так. Ну, а що таке літературна критика? Ну, це обов'язково має бути, він має спокійно ставитися до якоїсь іншої думки протилежної. І в зв'язку з тим я хочу вам навести, наприклад, зараз така дуже неприємна полеміка йде в українських літературознавчих газетах, журналах, літературній Україні, вже неодноразові публікації, які зводять, так мовити, якийсь штучний створюють конфлікт між професором Шевельовим, я вам про нього говорила, і ми читали його статті, так, і Олесем Гончарем. І, власне, на чому будується цей конфлікт? На тому, що Шевельов свого часу написав статтю досить критичну про роман Гончара «Тронка». Про роман, причому стаття ця блискуча. Він там, я би навіть не сказала, що він критикує Гончара, але він піднімає там проблеми, як ставитися до української літератури радянського періоду. І піднімає дуже важливі проблеми. Притому він до Гончара мав симпатії, він був його учнем колись в Харкові, коли викладав Шевельов. Гончар був один з перших його студентів, і він дуже цікаво про нього пише в спогадах. Він каже, дуже вирізнявся, власне, талантом. І тому він уже в Америці стежив, звичайно, за його творчістю. І ось написав він на цей, написав роман рецензію «На Голубий Дунай». І там він зовсім не картає Гончара, власне, прише про те, що це його біда була, що він не зміг правдиво відтворювати життя. Але в той же час в тій статті є така дуже цікава фраза, що в українській, в УРСР книжки українською мовою, проза українською мовою виходить дуже великими накладами. І пише, що але було б значно гірше, якби вони не виходили. Тобто, все ж таки, він пише, що ну, все ж таки мова була, мова зберігали вони, але вони дуже багато втрачали на змісті, оскільки і перераховує цілий ряд тем, зрештою, тих самих тем загальнолюдської моралі, те, що завжди цікавить читача, там не можна було зачіпати. І, власне, в цьому основна проблема цієї статті, вона дуже цікава, і з моєї точки зору вона би мала бути опублікована в хрестоматіях, навіть з літературознавства, тому що там дуже важливі думки про те, як нам оцінювати весь масив цієї літератури. Водночас у нас в колах письменницьких і критиків вона сприймає переважно різке неприйняття. Сама стаття Шевельова, і, власне, ось в одній з останніх публікацій один критик в літературній Україні писав, для чого було публікувати цю статтю в журналі «Критик». Ну, от оце абсолютний вияв того, що цей літературознавець звик, власне, от Гончар класик, він звик до догми. Гончар класик, значить, не можна його зачіпати і не можна ні в чому його критикувати, навіть в таких очевидних речах, що коли не було свободи слова, то не міг письменник і відображувати реальне життя. І тому, звичайно, я не знаю, чи зараз вивели вивчення прапороносців із шкільної програми. В додаткові все ж таки є, але, звичайно, шкільної програми, на мою, з моєї точки зору, цей твір мав би бути виведений, тому що він все ж таки показує радянську армію як визволителів. Так? Як визволителів, тоді як це зрозуміло, що це був, власне, війна між двома тоталітарними режимами. І правдиво можна трактувати її тільки так. Отже,
хто, власне, що є основним ворогом тоталітарної мови, цінової мови, це демократія, звичайно, лібералізм, свобода, демократія – це головні вороги цієї мови. І, власне, уже якщо ми проголошуємо, власне, те, що ми будуємо відкрите суспільство, то в нашому суспільстві ця мова має, цей стиль має зійти вже на маргінес. Зовсім вона, звичайно, не зникає, і вона лишається мовою певних груп. Ну, у нас ще і комуністична партія має достатню впливовість, і, власне, звичайно, почитати газету «Товариш» там, чи який інший, то, очевидно, це буде збережено, той самий, власне, стиль і та сама мова. Але часом нею користуються і ті групи, які не мають стосунку до комуністичної партії. Але про що треба сказати, що новомовою завжди користуються ті групи, які хочуть, звичайно, диктату, які, власне, хочуть не апелювати до людей, не спілкування, а, власне, нав'язування своєї думки, своєї програми і своєї мови. Щодо завдань, власне, лінгвістичних, то, звичайно, ця мова має вивчатися всебічно, власне, і її історія, і її становлення. Це зараз досить активно відбувається в польській лінгвістиці, дещо менше в російській, ну, у нас лише починається. У нас було, в 95-му році відбулася конференція в Інституті мовознавства «Мова тоталітарного суспільства» і видано невеликий збірник статей. І окремі науковці починають її досліджувати. Витоки її, очевидно, вважають, що і, звичайно, в мові ще до революційних лівих партій російських, і частково, можливо, ця фразеологія з'явилась уже і у правих радикалів. Але таке остаточне її власне формування становлення, я вже говорила, це, звичайно, 30-ті роки. Це 30-ті роки в Радянському Союзі, це розквіт новомови, власне, і тоді сформувались основні її риси, причому, ну, ще в такому дуже агресивному, я б сказала, варіанті. Потім поступово дещо було пом'якшено, але щодо ось тих ворожих, тих, які ця влада вважала силами ворожими до себе, тих, кого вона не приймала, були вкрай агресивні формулювання. Так, це я вам читала з тих погромницьких статей мовознавчих, так як вони кваліфікували завжди за те, що польські там запозичення вводили, це польські фашисти, і, власне, в такому плані йшли всі ці формулювання. Я, причому, знов таки, оці слова надзвичайно впливають на людей. І я пригадую, що я була вражена ось в радянський час, я вже університет закінчила, десь працювала в Інституті мовознавства. Раптом я така довідалась, хтось сказав в розмові приватній, що Петлюра був журналістом. І ви знаєте, для мене це був шок буквально. Тобто, що ця людина мала настільки тоді петлюрівець. Це було, ну, це щось таке настільки негативне значення. І уявлялось завжди, Петлюра змальовувався в таких, в пропаганді подавався, що це якийсь зарізяка, бандит. От, і настільки це в психіку в'їдалось, що коли я почула, що ця людина мала людську таку нормальну професію, що це був журналіст, це було просто відкриттям, яке, власне, справді якось починав тоді замислюватись, що це, власне, за пропаганда. І так само у нас відбулося ось із словом «бендерівець». Так, я хочу звернути вашу увагу. Тобто ті люди, які боролись, власне, проти цієї радянської влади, боролись за свободу, то саме ім'я, саме знакове ім'я стало настільки шельмувалось, що ставало лайкою. І що, наприклад, одне з найнегативніших явищ цього режиму, от їм вдалося розколоти Україну і, власне, поширити оцю лайку «бендерівець», якось вона стосувалась всіх людей в Західній Україні. І я вам скажу, що я спостерігала, коли я збирала
Топонімію писала дисертацію, я їздила багато в села. І, наприклад, на півдні України, де часто цих переселенців Західної України, де коли приєднали, ви знаєте, що багатьох відправили і в Сибір тоді одразу, а деякі села розформовували. Це влада займалася цим типовою своєю політикою вимішування населення, переселення. І багато в Миколаївській області переселенців Західної України. Тобто половина села Західної, половина того, що була Старосхідна. І от часом, дуже часто оці люди з попересхідної частини, ті східняки, називали бендерівцями цих своїх же сусідів. Тобто наскільки вдалося владі поширити це слово і як це, власне, впливало на психіку і фактично вносило розкол, звичайно, розкол в єдину в українську націю. Тому, звичайно, дуже багатьох цих явищ новомови ми позбуваємось, і треба їх позбутися самого стилю і, власне, звикати до відкритих дискусій, передусім до, власне, зміни і до того, що ця мова має вийти з ужитку. Ну, і з тих самих лексикографічних словників, так, лексикографічні словники, вже відбувається цей процес очищення від всіх цих ілюстрацій, і тому, наприклад, зараз краще користуватися великим тлумачним словником, оцим новим, якому вже частково там зберегли ще, може, якісь тлумачення, але переважно вони вже дають об'єктивні, власне, тлумачення слів. Все, дякую за увагу.